Триває відбір на військову службу за контрактом. Близько 500 осіб лише за липень приєдналися до Збройних сил України. Наразі виконано 25% від потреби, повідомили на брифінгу в Тернопільському обласному військовому комісаріаті. Збройним силам потрібні військовослужбовці за контрактом. Ще раз наголошу, будь-яких спеціальностей. Від командира гармати, навідника номера обслуги, так і водії, такелажники, зв'язківці, кухарі. Тобто дуже багато, широкий діапазон контрактників, які необхідні для військової частини. Якраз завершилось навчання в середньоспеціальних технічних закладах, тому, будь ласка, запрошуємо укладати контракт. Актуальне питання – вступ у вищі військові навчальні заклади України. Абітурієнтів віком від 17 до 30 років, які бажають отримати безкоштовну вищу освіту в навчальних закладах Міністерства оборони України, запрошують звернутися у комісаріати. У зв'язку із закінченням вступної кампанії кілька українських вишів, зокрема Львівська академія сухопутних військ, Харківський університет повітряних сил, Житомирський військовий інститут, а також Одеська військова академія, оголосять додатковий конкурс, який відбудеться після 1 серпня.